Ідеальний час подорожей країною. Він невпинно наближається, повірте. І нам уже пора спланувати наші незабутні вихідні. Це Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Ти як провів ці вихідні? Годував яблуками ведмедів. Будьте впевнені, якщо ви скажете таке колегам, про ваш вікенд в офісі ходитимуть легенди. Сьогодні зупинимось у найбільшому ведмежатнику країни. Величезний шмат Карпатського національного парку огороджений для звикання до природи клишоногих. Центр розташований в екологічно чистій зоні у 5 хвилинах їзди від озера Синевир. Тож помітите з дороги. Ведмежий реабілітаційний центр – так правильно називається це місце. А я би сказала, що це унікальний ведмежий санаторій. Єдине в країні місце, де виходжують ведмедиків з важкою долею. От уже кілька десятків років. До цього унікального парку звозять ведмедів, скривджених у цирках і приватних зоопарках. Працівники поступово вивчають поведінку своїх вихованців, реабілітують і привчають до природного середовища. Туристам можна лише спостерігати. Але все ж, ви уявляли, як це – зустріти ведмедя в лісі? Я скажу вам як. Це адреналіново і мега вражаюче. Тим паче, що ви у цілковитій безпеці. Дістатися парку найлегше автівкою. Швидко від районного центру Міжгір'я. Символічна плата за квиток і море вражень вам гарантовані. А ще раджу прихопити з собою гостинці для ведмедів. Можливо, вам пощастить і ви встигнете на годування, але тільки разом із зоологами. Пишіть реабілітаційний центр бурого ведмедя на порталі Зручно Тревел і складайте свій унікальний маршрут Карпатським високогір'ям. Вивчаємо країну разом і отримуємо живі емоції. Плануйте свій вікенд, а ми вже готуємо новий блог для вас. Па!